понад 2000 метрів над рівнем моря. Там півроку зима, а решта – туристичний сезон. Найвисокогірніше поселення у Європі стає дедалі популярнішим серед туристів, хоча ще до середини минулого століття воно було відрізаним геть від цивілізації. Розташоване селище у північно-західній частині Грузії, наша Олена Ваніна навідалася у гори і готова поділитися враженнями про тамтешнє життя. Уперед і вгору. Спочатку кам'яними гірськими серпантинами, потім ґрунтівками. Від краєвидів у високогір'ї Кавказу перехоплює подих. Тут живуть свани – нащадки суворих гірських кланів Грузії. В Ужгулі, об'єднаній громаді з чотирьох сіл, 70 сванських родин. Літо – найкращий час відвідати Ужгулі, бо півроку тут лежить сніг. Ледь не в кожному дворі – гостьовий дім для туристів. Це сімейний бізнес. Пані Лена – найстарша в родині Черквяні. Я мама. Я хазяїн дома. Жена. Годують туристів місцевими стравами. Сванська кухня проста і дуже калорійна, аби були сили на прогулянки в горах. Туристи їдуть сюди за враженнями і відпочинком. Тут нетронута природа, це пейзажі, це животне, це їда, це атмосфера, це воздух. Або зупиняються перепочити і вирушити далі у високогірний похід. Скільки днів йдете? Два. Два дні. На висоті понад 2000 метрів над рівнем моря значно прохолодніше. На гірських схилах – огороди з картоплею, свійські тварини гуляють вулицями разом з туристами, великі пси теж не на прив'язі, і гостям вони раді. Поряд із сучасними будинками – старовинні сванські хати. Високі кам'яні будівлі, яким близько 10 століть. Замір, як і усі його сусіди, свій старовинний дім використовує як господарську споруду. Це поміщення, це построєння 10-11 віки. В першому етажі люди жили, на другому етажі вже хоронили сіно, дерево, возили муку. Також кожна родина має свою вежу. Вежі – це не тільки показник статусу власників, а й необхідність. Там родини рятувалися від сходження лавин, зберігали цінності і відбивалися від ворогів. Важкодоступне поселення ніколи не було завойоване. Вони заходили в ці башні в то час, коли заходив враг, запасалися їдою, пищею, водою і занесли туди камні, всякі приспособлення, вони збрасували їх зверху. Старовинні вежі і будинки під охороною ЮНЕСКО. Власники не можуть їх перебудувати, тільки реставрувати. Олена Ваніна, Андрій Ванін з Грузії, спецкор 2+2.